Овен. Сьогодні зірки рекомендують краще направити енергію в роботу і спілкування тільки в робочому порядку. Тілець. Будьте пильні в колективних справах і заходах. Зайвий ентузіазм та напір можуть притягнути навантаження, яке вам буде не по силам. Близнюки. Один з переломних днів, коли руйнуються плани і доводиться відкладати одні справи заради інших, які не можуть чекати. Або не можуть чекати люди, що потребують вашої допомоги. Рак. Сьогодні зірки ракам рекомендують довіритись партнерам, їх ініціативі і пробивним якостям. Емоційні перепади, слабкість, конфліктність можуть перешкодити вам чітко слідувати цілям. Залишайтеся в рамках звичних справ і не плануйте на сьогодні нічого серйозного. Лев. Місяць у Стрільці робить вас лідерами обставин. На перший план виходить турбота, захист тих, хто бачить у вас людину, на яку можна покластися. Це стосується і професійної діяльності. Діва. Сьогодні зірки говорять, що в ділових справах проявиться конкуренція, а в особистих відносинах проявляться старі образи і розбіжності. Терези. Акцент на вашій персоні зараз створює для вас ситуації з великим потенціалом. Закладаються нові форми відносин і співробітництва, але в цей день ви можете відчути, що десь прорахувались. В особистих стосунках велика ймовірність розчарування. Скорпіон. Відразу в декількох важливих темах можуть відбутися події, які стануть сигналом про те, що ви виходите в смугу змін. Вам складно буде не проявляти прискіпливість і дратівливість у своєму оточенні, оскільки саме зараз ви повністю впевнені, що добре знаєте, як усе має бути. Стрілець. Все, що відбувається зараз у вашому житті, має значення більше, ніж вам здається на перший погляд. Не переживайте з приводу дрібниць, всіляких затримок і вимушених зупинок у реалізації ваших планів. Це вивільняє час і місце для більш важливих речей і контактів. Козиріг. Козироги в епіцентрі подій. Ситуації цього дня виводять на перший план тему взаємин з діловими і особистими партнерами, договірні зобов'язання, розподіл навантаження і відповідальності. Водолій. Червоне світло для нових проєктів. Вас не підведе інтуїція, проте все ж ви можете пропустити негативний вплив суперника, який пішов у тінь і може завдати удар у спину. Риби. Удача з тими, хто грає за правилами. Не слід йти проти совісті, хитрувати, протиставляти особисті та колективні інтереси. Слід врахувати вигоду з усіх боків, поступати по справедливості. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!